ядерне озброєння в тому, що ви, на чому ви спеціалізуєтесь, здебільшого ми бачили інформацію, писали російські засоби масової інформації, що Росія та Білорусь підписали вже документи про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Як ви оцінюєте цей крок? Певно, що це буде в такому образі Іскандеру, так, і ядерна зброя буде кваліфікуватися саме так. Ви зараз поясните. І от на вашу думку, чи усвідомлює взагалі Лукашенко, що не він керуватиме цими об'єктами? Тобто на території Білорусі буде розміщена ядерна зброя, але це буде підпорядковано Російській Федерації. Тоді які наслідки? Ну, мабуть, що для нього це був певний сюрприз, заява Шойгу про те, що повністю контроль і рішення, чи використовувати, чи не використовувати ядерну зброю, тактично навіть ядерну зброю. Це був певний сюрприз для Лукашенка, бо в нього таке колхозне уявлення про ядерну зброю, щось на зразок картоплі. От хто її там завантажив, погріб, хто там далі дістав цього погріб, от той і користується. Тобто він вважав, що йому і червону кнопку запуску, активування ядерної зброї не дадуть, звісно, ніхто її не надасть. Більше того, я маю величезні сумніви, що взагалі ця ядерна зброя потрапить врешті-решт до Білорусі. Бо підписати якісь там папери і зробити гучні заяви – це одне, а перевезти фактично ядерну зброю – ну це зовсім інше. Росія збиралася, намагалася якось там вирішити щодо перевезення ядерної зброї в окупований Крим. Не зробила. Давно окупований Калінінград, теж Кенігсберг, теж не зробила. А в Білорусь перевезуть. А Китай категорично проти розповсюдження навіть таким чином, навіть за наявності контролю з боку Москви. А те, що Лукашенко не хоче думати про те, що ядерної зброї в нього нема, контролю за неї навіть не буде ніколи, але вже його гучні заяви перетворюють Білорусь на ціль для натівської ядерної зброї. От про це він думати не хоче. Тобто безпеки він не забезпечує, він забезпечує страшенні проблеми для Білорусі. Вони стають мішенню для потенційного ядерного удару і навіть превентивного. Щодо використання, там планується, що це може бути використання за допомогою переобладнаних літаків, які здатні нести ракети класу повітря, земля, оці самі Х-101, тільки вони називаються Х-102 в ядерному варіанті. Переобладнання там невеличке, це зміна системи бойового керування, це зміна в електроніці. Або той самий Іскандер, який може нести ядерну бойову частину. Це теоретично, але як тільки там якісь будуть відбуватися рухи щодо переміщення ядерної зброї, ми всі про це будемо знати, весь світ буде про це знати. І я вважаю, що будуть певні превентивні дії щодо цього. Пане Олександре, і на сам кінець дуже коротко, буквально, скажіть, будь ласка, що нині зі спроможностями Російської Федерації виробляти ті самі ракети, які вони, на жаль, але використовують проти нашої держави? На сьогодні вони налагодили контрабандні мережі постачання, в першу чергу, електроніки, оптичних приладів, які необхідні. І вони виробляють приблизно 50 ракет на місяць, достатньо сучасних. Тобто той рівень, який ми зараз маємо атак, він, на жаль, буде зберігатися аж до того, як ми не відсунемо їх і не знищимо їх пускові установки. Пане Олександр, дякуємо вам за те, що ви долучились до нашого ефіру, роз'яснили все про ракети, про авіацію російську, і пояснили нам про ядерне озброєння і про розміщення його на території Республіки Білорусь. Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетного озброєння, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. До зустрічі.